Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Понад 15% виборців на Тернопільщині проголосували на 12-ту годину, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. За його словами, активність виборців в Україні складає 18%. На Тернопільщині проголосували так. У виборчому окрузі номер 163, що у місті Тернопіль, проголосували понад 26 тисяч осіб. Понад 21 тисяча осіб проголосували у 164-му окрузі із центром в Кременці. У 165-му окрузі, що у Бережанах, проголосували 29 тисяч осіб. У окрузі номер 166 із центром в Теребовлі проголосували понад 24 тисячі особи, а у 167-му окрузі із центром в Чорткові понад 21 тисяча осіб, повідомили голови цих виборчих комісій Юрій Гумен, Євген Шеремет, Іван Синишин, Михайло Плесконь і Віктор Гурин. Наступне оновлення активності виборців здійснюватимуть о 16-й годині, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Дві виборчі дільниці на Тернопільщині відкрилися із запізненням, повідомив начальник управління Національної поліції в області Олександр Богомол. За його словами, невчасно відкрилася дільниця номер 113 в Тернополі і дільниця номер 610-231 в селі Кругулець Гузятинського району. Перераховували бюлетні, відкрилися на 20 хвилин пізніше, але вони працюють зараз в штатному режимі. Ці порушення не пов'язані з порушенням адміністративного чи кримінального законодавства. Тобто це порушення є такі, які не тягнуть за собою якоїсь відповідальності за цими кодексами. Члени дільниці номер 113, яка розташована у фоє гуртожитку технічного національного університету на вулиці Митрополита Шептицького, 13 в Тернополі, розпочала роботу вчасно, повідомив голова окружної виборчої комісії Юрій Гумен. За його словами, із запізненням на 10 хвилин з технічних причин були відкриті двері дільниці. І дільниця в селі Кругулець Гусятинського району відкрилася на 30 хвилин пізніше. Про це розповів голова окружної виборчої комісії номер 166 Михайло Плесконь. Чому вони відкрились пізніше? Голова комісії при проведенні ранкового засідання, коли роздавала бюлетені, топочка розлетілася. Вона мусила їх перерахувати, тому що видати за два чи за три столи, не знаю скільки в них, вона не могла просто так, невизначену кількість. Це форс-мажор, і я не вважаю, що це якесь таке чи порушення, чи ще щось. Директор Тернопільського центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик розповів про такі порушення. На деяких дільницях не вівся протокол під час підготовчого засідання, що стосується те, яке проводиться до 8-ї години. Були випадки, як вже десь зазначалося, розташування інформаційних плакатів, які стосуються як кандидатів в народні депутати по одномандатному округу, так само політичних партій не в алфавітному порядку і не в порядку розташування виборчому бюлетені. На дільниці 95-й прийшла жіночка 1936 року народження, її внесли з приміткою НСП. Інші дільниці на Тернопільщині у виборчих округах номер 163, 164, 165, 166 і 167 відкрилися вчасно і без порушень о 8-й годині. Про це новинам повідомили голови окружних виборчих комісій. І також координаторка громадського спостереження «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка повідомила, що станом на 9-ту годину 40 хвилин на дільницях, де працюють їхні спостерігачі, порушень не фіксували. О 10.05 у Збаразькій виправній колонії проголосували усі 222 виборці. Це спеціальна виборча дільниця номер 610-403 територіального виборчого округу номер 164. Вона знаходиться у селі Добровуди Збаразького району. Як голосували у цьому закладі, дивіться далі у сюжеті. На годиннику 9.15 станом на цю хвилину у Збаразькій виправній колонії номер 63 проголосувало 167 засуджених, їх 222, повідомила голова дільничої виборчої комісії Марія Пиріжок. Надія Павлюк родом з Івано-Франківська, їй 47 років, в колонії голосує шостий рік. Ми би хотіли покращення, якесь Верховної Ради просити, щоб був мир, перш за все, над головою, щоб діти були забезпечені. Галина Івахник розповіла, що мала можливість ознайомитися з програмами кандидатів-мажоритарників і політичних партій. Нам представники нашої колонії розказували, ми дивилися новини. Голова дільничої виборчої комісії цієї дільниці Марія Пиріжок розповіла, як розпочалось голосування. Всі члени дільничої виборчої комісії прибули на дільницю вчасно, де відбулося засідання.
Дільничої виборчої комісії, всіх членів комісії 12, було оглянуто всіма присутніми членами, спостерігачами, було оглянуто сейф, сейф не пошкоджено. Дільниця відкрилася вчасно о 8 годині. За словами заступника начальника Збариської виправної колонії Богдана Волошина, у закладі перебуває 224 засуджених, голосують 222, бо двоє без громадянства. На час зйомок на виборчій дільниці у Збариській виправній колонії був один спостерігач від партії «Європейська солідарність» Антон Сирник. Він розповів, що порушень виборчого процесу не було. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що порушень громадського порядку на цій дільниці не було. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. Зазначу, цьогоріч під час виборів президента України у Збариській виправній колонії проголосували 223 засуджених із 224, сказав заступник начальника колонії Богдан Волошин. 100 виборців із 157 проголосували на виборчій дільниці номер 610-936 у геріатричному будинку в селі Петриків Тернопільського району. Це одна із найменших дільниць 163-го виборчого округу. Про це повідомила секретар дільничної виборчої комісії Руслана Петришин. За годину після відкриття дільниці там побувала і наша знімальна група. Ми знаходимося на дільниці номер 610-936 у геріатричному будинку у селі Петриків Тернопільського району. 9:00 на цю годину тут проголосували 30 виборців. Всього на цій дільниці можуть проголосувати 157 осіб. Це 144 мешканці закладу і 13 членів дільничної виборчої комісії. Це прийшла голосувати переселенка із Донбасу Галина Овсієнко. У цьому геріатричному будинку проживає 4 роки. Це що пенсії саме головне. Що пенсії підняли, що та пенсія. Дуже маленькі пенсії. Є люди з інвалідністю, які приїжджають сюди до нас на інвалідних колясах. Є до 15 чоловік. Це кабінка обладнана для людей, інвалідів, які приїжджають на колясці. Вони можуть сюди заїхати. Там нижче зроблений стіл, лампочка. Руслана Петришин каже, 67 мешканців геріатричного будинку через стан здоров'я не можуть прийти на дільницю. Тому члени дільничної виборчої комісії ходять до них у кімнати із переносною скринькою для голосування. Ми допомагаємо їм. Вони кажуть, за кого вони хочуть. Ну і робимо свою роботу. Один із виборців, які голосують у кімнатах, де проживають – Віктор Мовчко. У геріатричному будинку він півроку. Я думаю, що важливо проголосувати, тому що кожна людина має її обов'язок прямо прийти і віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Я би хотів добра в країні, миру. Руслана Петришин каже, члени дільничної виборчої комісії очікують, що до 14-ї години проголосують усі виборці, зареєстровані на цій дільниці. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. Як повідомив поліцейський Олександр Баньковський, порушень на цій дільниці не було. Майже 30 мільйонів українців сьогодні можуть обирати депутатів до Верховної Ради України. В Україні діє 199 округів, 29 784 виборчих дільниці. У Тернопільській області голосувати мають право майже 815 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах – від 163 по 167, повідомив прес-секретар Центру виборчкому Костянтин Хівренко. У Тернополі 163 округ голосувати можуть понад 176 тисяч осіб, у місті 85 дільниць. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Голосуватимуть понад 164 тисячі осіб. Облаштовано 308 дільниць. До 165-го округу входить три виборчі дільниці Тернополя – місто Бережане, Зборівський, Кузівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району. Голосуватимуть понад 170 тисяч осіб у 308 дільницях. До складу 166-го виборчого округу входить Бучацький, Гусятинський, Монастириський та Трибовлянський райони. Можуть голосувати понад 161 тисяча осіб у 270 дільницях. 167-й округ охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківські райони. Голосуватимуть майже 144 тисячі осіб. Діє 212 дільниць. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї години. Кандидатів у парламент від партії обирають в одному бюлетені, в іншому голосують за мажоритарним списком. Зазначу, в Тернопільській області 69 кандидатів-мажоритарників, у Тернополі їх 21, у 164-му окрузі 13 кандидатів, у 165-му 11, серед 10 кандидатів обирають у 166-му окрузі, із 14 у 167-му окрузі.
11 липня у поліграф-комбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. На них 8 ступенів захисту, довжина від 20 до 50 сантиметрів. Повідомив директор підприємства Юрій Онищенко. З його словами, вартість одного бюлетеня зі списками партій – 4 гривні 20 копійок. Бюлетень за мажоритарним переліком кандидатів вартує від 2 гривень. Ось цех, на якому друкують бюлетені для виборів 21 липня. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро. 5 кілометрів 895 метрів. Тут цех цінних паперів, де відбувається фінішна обробка бюлетенів. Саме сюди надходять вже віддруковані, віднумеровані аркуші. Тут вони розрізаються, перераховуються і упаковуються відповідно до рознарядок Центральної виборчої комісії. Виготовлення одного бюлетеня у загальнодержавному виборчому окрузі коштує 4 гривні 20 копійок. У мажоритарних залежно від формату вартості – від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Бюлетені мають 8 ступенів захисту і друкуються на папері вітчизняного виробництва. Один із багатьох видів захисту, який є в цьому бюлетні, ми можемо побачити тут, на цьому приладі. Будь ласка. Для голосування в багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 сантиметрів. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. На сьогодні найменша кількість кандидатів – 5, це 188 виборчий округ Хмельницький. І найбільша кількість кандидатів – 46, це 133 виборчий округ Одеса. Найменший бюлетень до 6 кандидатів буде 20 сантиметрів, найдовший – до півсотні кандидатів – 80 сантиметрів. Прізвища розміщуватимуться в алфавітному порядку. У разі повного збігу прізвищ, імен та по батькові кандидатів в одному окрузі розміщуватимуть за віком. Для кожної дільниці бюлетені замовляють із запасом. Тарас Бестянович, Ігор Якубчик, новини. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Дочекайтеся.